Вечір добрий усім глядачам. Тиждень добігає кінця. Сьогодні говоримо про події п'ятниці. Далі у випуску. 17 тисяч кристальних квадратних метрів місту. Донецький державний універ змінює прописку. У 2020-му українці заживуть по-європейськи. Частина приміщень заводу «Кристал» перейде у власність нашого міста. Державне підприємство, яке за часів Союзу процвітало, поступово скорочує обсяги виробництва. Наразі вільними опинилися 17 тисяч метрів квадратних. Нещодавно керівництво підприємства вирішило безоплатно передати їх громаді міста. Щоправда, в будівлі, яку віддають, залишається виробниче обладнання. На його перевезення потрібні чималі кошти, їх і профінансує міська рада. Сьогодні відповідне рішення прийняли депутати під час сесії. Ми за майже 17 тисяч метрів квадратних платимо 2 мільйони 800 тисяч, тобто оця сума вона є єдиною по другому за порядком денним сьогодні питанню, по 24-му. Відповідно, 1 800 і 1 200. Один із найпотужніших вишів Донбасу – Донецький державний університет – переїжджає до Вінниці. Це означає, що місто поповниться ще кількома тисячами студентів, побільшає і викладачів. Для всіх треба створити нормальні умови для навчання та проживання. Над цим сьогодні активно працюють у мерії. Діятимуть оперативно, адже для студентів вишу новий рік навчальний так і не розпочався. Чому саме наше місто брали донеччани для підготовки майбутніх спеціалістів? Дізнаєтеся із репортажу Слави Зарубінь. Ректор Донецького державного університету Роман Гринюк не приховує, Вінниці надали перевагу, адже місто визнано найкомфортнішим для життя. Скільки пробудуть тут, не знають. Втім, не виключає, навіть коли поїдуть, можуть залишити філію. Але поки що найголовніше – знайти приміщення для навчання та гуртожитки для проживання. Вимоги у нас мінімальні для навчальних приміщень. Але крім навчальних приміщень, зрозуміло, що нам потрібна ще і там комп'ютерна техніка, потрібна для того, щоб там щоб був інтернет, вай-фай. От у нас є своє інформаційне забезпечення, там і онлайн-бібліотека, і все, але нам треба це налагодити для того, щоб ми могли працювати з нашими студентами, ну, наші викладачі. Де розмістити лекційні аудиторії вишу, у мерії визначились – це вільні приміщення заводу «Кристал». Нам необхідно два учбових корпуси, але якщо з корпусами якби проблема буде вирішуватися, то я вважаю, що найбільша проблема – це саме житло для студентів і для викладачів. Вирішити побутові проблеми планують, зокрема, за рахунок гуртожитків вінницьких вишів. Щоправда, наразі вони переповнені. Приміром, в тих, що є на балансі медуніверу, живе більше студентів, ніж раніше. А брати додаткових не дозволяють санітарні умови. Ми вже так потіснилися, що далі вже нема куди по санітарних нормах. Це вже ми не можемо робити трьохповерховий, я маю на увазі, хостел для студентів. Вони ж люди мають вчитися і мають нормальні умови, щоб жити. Потужність гуртожитків, дивіться, 408, 480, 473 і так далі, 2879. Загружено 3080. І ще нам не вистачає 200 місць. Тісно, але вже поміщаємося, як можемо. Кожного року в нас вже більше стає. Того року ми навчалися, жили троє, а цього року вже четверо. Кількість тих, хто переїде навчатися та працювати до Вінниці, наразі невідома. І студенти, і викладачі мають спочатку перереєструватися. Донецький національний університет оголосив публічну перереєстрацію бажаючих от в такому форматі навчатися і працювати викладачів. До 1 жовтня перереєстрація буде проходити. За словами ректора вишу, динаміка позитивна. Перші масово прагнуть отримати диплом, нехай і в іншому місті. Половина других готові їм в цьому допомогти. У Вінниці ж запевняють, відкриті для гостей з Донбасу. Навіть переформатують маршрутну мережу. Задля належного пасажира перевезення до кінця року планують додатково пустити ще 16 автобусів. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Президент Петро Порошенко окреслив план розвитку України до 2020 року. Стратегія передбачає 7 пріоритетних реформ, а саме…
Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату, судова реформа, реформа правоохоронних органів, децентралізація та реформа державного управління, податкова реформа, дерегуляція та розвиток підприємництва, реформа системи безпеки та оборони і дві спеціальні нагальні програми енергонезалежності нашої держави та популяризації України в світі. Але першочерговою президент вважає судову реформу. За його словами, суть усіх перебудов зводиться до того, аби замість поганих, нечесних і нерівних правил гри створити хороші, чесні і справедливі. Нові правила, якої б сфери вони не стосувалися, не запрацюють ніде і ніколи, якщо не постане неупереджена інстанція, яка безпристрасно наглядатиме за їхнім дотриманням. І реалізація стратегії реформ означає, врешті-решт, наявність роботи, гідну зарплату, достойну пенсію, високу стипендію і дуже успішну і ефективну власну справу, якщо ти виробляєш конкурентоздатний продукт. Сесія облради знову під загрозою зриву. Про це сьогодні зазначив голова обласної ради Сергій Свитко. Він говорить, члени постійних комісій, здебільшого регіонали, саботують підготовку до засідання, мовляв, не хочуть вивчати матеріали по питаннях, що планують винести на розгляд. Хоча, запевняє Сергій Свитко, всі документи є на офіційному сайті. Як приклад навів сьогоднішню наявку представників виконавчої влади на зібрання президії облради. Саме там вони повинні були звітувати про витрачені кошти на територіальну оборону, енергозбереження, передачу комунального майна. А це десятки мільйонів гривень. Обласна рада проголосувала, виділила кошти. Я думаю, що обласна рада має право запитати сьогодні головних розпорядників, яким чином використовуються кошти обласного бюджету. І коли на координаційній раді я побачив про те, що є проблеми з реалізацією цих програм, то я вважаю, що було правильно, що ми винесли це питання на розгляд президії. Але сьогодні нема окремим департаментом про що звітувати. Вінницьким МСЕКом таки керуватиме Валентин Фіщук. 24 вересня голова Вінницької обласної ради Сергій Свитко представив трудовому колективу Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи їх нового головного лікаря. Відповідне розпорядження очільник облради підписав ще 23 вересня. Його мають затвердити на черговій сесії. Кандидатуру Фіщука підтримали дві постійні комісії та на президії обласної ради. В свою чергу Вінницький апеляційний суд підтвердив законність розпорядження Свитка від 5 травня цього року про звільнення Віктора Власюка у зв'язку із закінченням контракту. Суд відхилив позови, вимоги останнього. Нагадаємо, колектив МСЕКу виступав проти призначення Валентина Фіщука та вимагав законних підстав для цього. Ну, ми продовжуємо наш випуск, зокрема, розкажемо про таке. Антимежигірські гостини тривають. Хто сьогодні? Вінницькому міжрегіональному училищу 70. Студенти святкують День туризму. Екскурсію до свого дому влаштував журналістам депутат Верховної Ради свободівець Олексій Фурман. Він перший серед ініціаторів акції «Вінницьке Межигір'я», хто відкрив двері свого помешкання. Проживає політик у центрі міста в квартирі у 116 квадратів, яку зробив із двох, але, зізнається, належить вона мамі. Якими ще секретами поділився нардеп, розповість Оксана Святенко. І знову на гостини прямують журналісти. На цей раз до Олексія Фурмана, головного свободівця області. Нагадаємо, саме ця політична сила ініціювала екскурсії вінницькими межигір'ями. Щоправда, Олексій Юрійович сам запросив журналістів. Гостей Олексій Фурман зустрічає біля воріт. Запрошую тоді. Сподіваюсь, що це буде початком демократії розвитку. Кожен чиновник покаже свої статки, тобто чим він живе, як живе. Єдине шкода, що ми не встигли в цьому парламенті прийняти закон про відкриття державного реєстру, щоб знати, що на кого зареєстровано, на яких родичів, переродичів. Тому прошу вас. Мешкає пан Фурман з дружиною і сином у центральній частині міста. В трикімнатній квартирі, яка займає половину першого поверху двоповерхівки. Придбав її ще у 2002-му. На кожному поверсі по 4 квартири, тобто 2 квартири я однокімнатну і двокімнатну купив і зробив одну велику квартиру 116 метрів і 3 десятки. Ця квартира у вас давно?
12 років назад я її купив, тобто, але не було коштів туди тоді робити, то я поступово акумулював кошти і робив ремонт. Остаточний вигляд помешкання набуло 8 років тому. Вітальня ділиться на дві зони – відпочинку і невеликий спортзал на два тренажери. Дизайн, зізнається господар, розробляв сам. Ось в мене такий от зал, тобто, де я провожу незначну частину часу, тому що, як ви знаєте, основна частина часу проводиться на кухні. Показав політик і дитячу, і спальню, а там і гардероб. У ньому нарахував 6 костюмів і не менше вишиванок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і дві в мене в Києві. Тобто в мене майже на кожен день є. Народного депутата є домашня працівниця, ще жінка сама справляється? Жінка сама справляється. Єдине, що коли ми робимо генеральну уборку, я запрошую прибиральницю, яка в мене колись на фірмі прибирала, вона раз в місяць, тобто приходить, допомагає там вікна помити, отаке от. Туфлі з страусиної кожи? Немає туфлі з страусиної кожи, хоча хочеться, Роман. Завів і у ванну з джакузі. Щоправда, господар каже, за 10 років приймав її рази 3. Розповів і про улюблені парфуми. Я то користуюся перше дизайном, одеколоном, тобто серією. Це в комплекті до джипа? Це окремо, це не в комплекті до джипа, це окремо. Тобто і мені, я вже на протязі десь років 7, тобто цим користуюсь. А далі про наболіли. Олексій Фурман бідкається, мовляв, від того, що був активним революціонером, мав проблеми. Державна архітектурно-будівельна інспекція незаконно виставила йому штраф у більш як 100 тисяч гривень. А після цього ДВС заарештувала майно, ресторан, рахунки та 8 автомобілів. Це підприємство, на якому я працюю. В мене мати вийшла на пенсію біля 8 років назад. Після того вона організувала бізнес, тобто до цього займався бізнесом мій брат молодший, він на 6 років молодший. Тобто, я, звичайно, як менеджер працював в цьому підприємстві. Тобто транспорт, який був арештований, він належить на корпоративних правах, тобто саме підприємству Фурман Наталя Федорівна. Згідно декларації про доходи, що подав вінницький свободівець до ЦВК у 2012-му, він людина незаможна. Без квартири, з однією машиною і більш ніж скромним доходом. Квартира належить мамі. Тобто мама її купила, тобто, і зараз я просто в ній проживаю. Але фактично, тобто, фінансував я за рахунок власних коштів. Була стаття на обозрівателі, опиралися на цю декларацію, що там дохід, якщо розділити на всіх членів сім'ї, це 900 з чимось там, ну до 1000. Я розумію це, я читав цю уважну статтю на обозрівателі, до речі, мені дуже приємно, там включили всі фірми моєї тещі, тобто я навіть не знав таких, що є, я навіть не знав, що в неї є такі статки, ну це окрема тема розмови з нею буде, я жартую, звичайно. Але я отримую заробітну платню, я отримую, скажімо, мама моя, яка давно веде цей бізнес, тобто вона таким чином, в неї інша декларація про доходи, можете це дізнатися, але вона таким чином мене заохочує, щоб я працював. Ще одне джерело доходу Олексія Фурмана – депутатська зарплатня. Переконує, отримує трохи більше 5000 гривень. Та як гостинний господар, пригостив медійників чаєм з бутербродами і цукерками. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Біометричним паспортам в Україні бути, попри те, що зараз основна увага влади зосереджена на припиненні вогню на Сході, питання переходу на документи нового зразка залишається актуальним. У цьому запевнила заступник голови Державної міграційної служби України Тетяна Нікітіна. За її словами, вже мають порядок оформлення, зразки бланки, виділено перший транш, на кошти якого закуплять відповідне обладнання для виготовлення біометричних паспортів. В обіг вони обійдуть з 1 січня 2015 року. При цьому закордонні паспорти старого зразка будуть тісні до закінчення їх строку дії. Лише потім замінюватимуться біометричними. Таким чином, певний час в обігу будуть два види документів. Скільки коштуватиме біометричний паспорт, поки що важко сказати, зазначила Тетяна Нікітіна. Основну буде частину збільшення або зменшення буде залежати від того, скільки буде коштувати бланк і його персоналізація з урахуванням вмонтування туди чіпу. Оскільки це питання Нацбанку і бланки виготовляють на поліграфкомбінат України, ми ще не маємо чіткої суми, я вам не можу. Але завдання прем'єр-міністра полягає в тому, щоб вартість не збільшувалась ні в коєму разі, щоб люди не
було для них цих питань складним, тобто щоб вона залишилася на попередньому рівні. День відкритих дверей у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Сьогодні тут святкують 70-й день народження. Кухарі, секретарі, продавці, електромеханіки, касири банків, монтажники та оператори комп'ютерного набору – це лише частина переліку робітничих професій, яким навчають у закладі. Усі мають попит на ринку праці. Наша Лариса Бонд розкаже детально. Майже 90% працевлаштованих випускників – таким досягненням горді у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Сьогодні закладу 70. Спочатку тут навчали робітничим професіям. Основний акцент робили на зв'язківцях, а з розвитком інформаційних технологій готують ще й комп'ютерників. Всього ж у переліку 19 затребуваних професій. Сьогодні молодь у нас надзвичайно така продвинута, і вона вимагає, якщо освіти, то якісної, конкретної і результативної. От педагогічний колектив сьогодні старається працювати в такому напрямку. На посаді директора училища Олександр Дмитрук вже 30 років. Каже, кожного навчального випускає майже 400 робітників. До половини з них вступають до вишів без здачі ЗНО і одразу ж на другий або третій курс. В цьому році на деякі професії у нас було 2 учня на місце. Я не міг всім задовольнити їхні бажання. Пропонував інші навчальні заклади. Вони говорять, ми підемо на контрактну форму навчання тільки, щоб залишитися у вас. Серед тисячі учнів знайшлось місце і для особливих. Вже 7 років, як в училищі, навчають дітей з вадами слуху. Підготовка цих груп забезпечена сурдоперекладачем і читають, викладають обов'язково високофахові викладачі, які, використовуючи дидактичні матеріали, впровадження обов'язково інформаційних технологій, дають якісну підготовку. Олександр вже має диплом 2 інших ПТУ, а тут опановує професію комп'ютерника. Зізнається, вже має своїх клієнтів. Знайомі частенько просять встановити програму, набрати текст чи відремонтувати системник. Тож хлопець має додаток до стипендії. У цьому училищі дають саме ті знання, які необхідні в цій галузі, що будуть саме навики роботи, а не іменно теорія. За порадою колишніх випускників училища вступила до нього Анастасія Залізняк. Нині отримує диплом молодшого спеціаліста. Певна, з роботою проблем не буде. Інформаційні технології досить дуже багато зараз використовуються, майже на кожному підприємстві, в кожному закладі. Тому, я думаю, зараз досить багато робітничих буде місць. Не сумують в училищі за школою новачки, мовляв, перші враження позитивні, тож налаштовані гризти граніт науки і рухатись далі. Нормально закінчити і поступити в університет. Мені друзі посоветували. Чому не школа? Тут більше знань і тут легше вчитися. Серед колишніх випускників училища – генерали, доктори та кандидати наук, очільники державних і приватних структур. Серед них і Володимир Герасимлюк. З самого дитинства до 8 класу мені хотілося бути оперним співаком, а став зв'язківцем на все життя. Благодаря цьому училищу не шкодую абсолютно. Нема кращої роботи і отраслі, чим надавати людям можливість спілкування. На відстані. За 70-літ більше 60 000 випускників. Серед них із десяток вінницьких телевізійників. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». Ну, а вінницькі студенти влаштували ще й флешмоб на площі Театральній, присвятили його Міжнародному дню туризму, що відзначить 27 вересня. Спочатку синхронно та емоційно станцювали, ну а потім був невеличкий концерт. Паралельно молодь провела майстер-класи із виготовлення сувенірної подільської продукції – цукерок, ляльок, мотанок. Крім того, представили перехожим картини, створені самими студентами. Малюнки і поробки пропонували було купити, ну а гроші збирали на підтримку вояків в зоні АТО. Військовим треба підготуватися до зими і сподіваюся, що ці кошти будуть зібрані в достатній кількості для того, щоб забезпечити якусь частину наших військових теплою одеждою і тими необхідними речами, які потрібні для обігріву. Ми молимося і віримо на те, що війна закінчиться. Я думаю, обов'язково закінчиться. Ось такими подіями завершимо сьогоднішній випуск, ну і, звичайно, робочу частину цього тижня. Усі новини шукайте на сайті нашого телеканалу, адреса зараз на ваших екранах. Я прощаюся з вами і бажаю всім вдалих і хороших, і з гарним настроєм вихідних, попри погоду.
У суботу в місті пануватиме переважно мінлива хмарність, місцями можливий короткочасний дощ. Вітер буде північно-західний до 5-10 метрів за секунду. Вночі не більше, аніж 5-8 тепла, вдень повітря прогріється до 13-15 тепла.